Аня демонструє свою сукню. У ній дівчинка дефілюватиме на великому подіумі у ТРЦ Портсіті. Ми готувалися, були там всякі, ходили, ручійком ходили, там по одному, по двох були. Це не важко, це навіть інтересно. Аня не модель, а цей значок у неї на грудях свідчить про те, що вона хворіє на цукровий діабет. На ньому знак об'єднання людей з прихованими потребами. Але це аж ніяк не вирізняє її з-поміж інших дітей, з якими сьогодні виступатиме. Аліса навчається модельному дефіле вже майже рік, але на подіум сьогодні теж вийде вперше. Я буду, як усі дівчата, ходити на подіумі. Ми будемо там різні всякі пози робити. Ну, і глядачі багато будуть на нас дивитись. Усі дітлахи презентуватимуть одяг із магазинів ТРЦ Портсіті. Там дуже гарні речі, щоб вони їми теж фантазувалися і розповідали друзям, щоб вони постійно туди заходили. Однак це не основна ціль дитячого показу мод у ТРЦ Портсіті. Саме 14 листопада його влаштували неспроста. Адже цього дня по всьому світу відзначають День боротьби з цукровим діабетом. Такою акцією вирішили розповісти усім про цю невиліковну хворобу та підтримати інсулінозалежних. І такі люди серед нас, і такі діти серед нас. І сьогодні ми хочемо показати на такому чудовому, красивому заході, що ці дітки такі само, як ми, але мають приховані потреби. Цукровий діабет до сьогодні є невиліковною хворобою, але завдяки інсуліну діабетики можуть жити так, як усі. Ця хвороба поширюється з кожним роком. З кожним роком людей, хворих на цукровий діабет, стає все більше і більше. В Україні є понад 10 тисяч дітей, які страждають на цю хворобу. У Луцьку таких діток є понад 90. Саме інсулінозалежні дітки стали головними зірками дійства. Захід відбувся за підтримки Луцької міської ради. Крім того, долучилися і діти Небесного легіону, аби підтримати своїх друзів-діадіток, з котрими проводять своє дозвілля у Портсіті в рамках соціального проекту, тому що не байдуже.